які пройшли фронт. Минулого тижня ми разом із колегами були, зокрема, в Дніпрі в військовому госпіталі, де провідували наших військових. І багато хто з них потребує допомоги, повернення до мирного життя, соціалізації, адаптації, програм психологічної допомоги. І все це має займатися окреме міністерство, саме по учасниках війни визвольної, для того, щоб допомагати нашим героїчним захисникам повертатися до мирного життя, бути будівничими. Тобто є час розкидати каміння, коли люди повертаються з фронту, час збирати каміння. Ті, хто захищав країну, мають її будувати, нею керувати. І дуже важливо програми медичної і соціальної допомоги, тому що фронт – це не мед. І психіка в багатьох людей порушена, і загострене почуття справедливості. І дуже важливо, щоб ці люди мали можливість реалізувати себе в мирному житті. Це узгоджена позиція фракції, тому що буквально щойно Ігор Мосійчук заявив, що є міністерство соціальної політики, тому таке міністерство буцімто не потрібне. Лідер фракції партії Ляшко. Хтось там розказує, що Ляшком можна керувати. Хотів би я подивитися на ту людину, яка може керувати Ляшком. Як можна керувати дєтдомівським інтернатівським пацаном, який всього в житті добився сам? Тому ви почули мою позицію? Оце і є позиція фракції. Як має формуватися це міністерство? Це завдання уряду, завдання влади. Сьогодні, я упевнений, парламент проголосує звернення до уряду про створення цього міністерства, а уряд нехай його реалізовує відповідно до конституційних повноважень. Пане Олеже, розмови про дочасні вибори. Кому вони потрібні, хто в них зацікавлений, і чи справді вони можуть статися? І як ось ці чутки зараз вплинуть на реальну роботу парламенту? Все на світі може статися. Ми точно знаємо, що сонце вранці зійде, а вечором зайде. Оце ми знаємо точно, а все інше не точно. В тому числі і вибори. По плану вибори в 2019 році. Вони можуть бути достроковими виборами, різні обставини. Кому треба дострокові вибори? В першу чергу сьогодні президенту Порошенку. Він запускає ці розмови, він хоче організувати дострокові вибори, тому що за будь-яку ціну вони хочуть утриматися при владі. І тому вони хочуть на базі старого закону, корумпованої мажоритарки, набрати більшість у парламенті, що якщо Порошенко на дострокових виборах, що за умови, коли Порошенко програє мені на президентських виборах, він хоче мати більшість в парламенті, щоб я був вимушений як президент пропонувати його кандидатуру на посаду прем'єр-міністра. Ми готові до дострокових виборів, ми не боїмося, рейтинги в нас нормальні, мільйони українців нас підтримують, але ми вимагаємо, щоб вибори були на новій виборчій системі. Парламент проголосував закон про пропорційність. Списки відкриті. Треба в цілому проголосувати цей закон і йти на вибори. Президент Порошенко і його політична сила пролетять на них як фанера над Києвом, над Софією. Чому? Тому що в них немає підтримки людей. Тому що вони можуть йти на дострокові вибори тільки за умови фальсифікації, підкупу. Спочатку людей до ручки, до зубожіння доводять, потім перед виборами по 300 гривень роздали, адмінресурс хочуть використати, щоб виграти. Ні, ребята, ми вам такої шари не дамо. Новий закон на вибори по партійних відкритих списках, щоб українці вирішували, хто буде в парламенті, а не 300 гривників і адмінресурс. Ви говорили, що не підтримуєте кандидатуру Смолія на посаду керівника Національного банку України. Чи є у вас інші кандидатури, можливо, або вимоги, які ви формулюєте для того, щоб людина зайняла посаду і виконувала обов'язки? Кандидат на посаду прем'єр-міністра – це прерогатива президента України, конституційні повноваження. Тому ми не можемо пропонувати кандидатуру, це виключно повноваження президента. Президент 9 місяців не вносив кандидатуру нового голови Нацбанку, своїй Гонтареві дав можливість відпочивати з травня місяця, у людей знецінюються заощадження, зарплати, пенсії, гривня знижується курс, а вона відпочиває собі, і президент за цим спокійно спостерігав. Ми вимагали, я неодноразово, коли спілкувався з президентом, ми вимагали внесення кандидатури на посаду голови Національного банку, але професійної людини. Вони внесли Смолія, да, він професійний, як розвалювати банківську систему і грабувати людей. Тому що це команда Порошенка і Гонтаревої. Смолій – це та ж Гонтарева, тільки в штанях. Тому ми на фракції прийняли рішення після спілкування з ним не підтримувати його. З однієї причини, Національний банк інструментами грошово-кредитної політики –
повинен сприяти економічному зростанню. Через зниження процентних ставок по кредитах сприяти економічному зростанню і працевлаштуванню українців. Вони роблять сьогодні навпаки. Вони вилучають кошти з економіки, вони позбавляють обігових коштів підприємства, національний бізнес і фактично заганяють економіку у стан стагнації, що веде до скорочення робочих місць для українців, до скорочення доходів людей, до знецінення заощаджень. Ми таку політику президента Порошенка і його Національного банку не підтримуємо. Чи є в нас кандидатура? Ми формуємо потужну команду, і коли ми прийдемо до влади, ми запропонуємо суспільству кандидатури не лише на посаду голови Нацбанку, а на всі посади. І на генпрокурора, і на голови Нацбанку, і на прем'єр-міністра. У нас потужна команда, де кожен відповідає за свій напрямок. Парламент планує внести до комітету законопроект щодо антикорупційного суду. Вже почали обговорювати, яка може бути заробітна платня для антикорупційних суддів, аби вони виконували свої обов'язки належним чином. Як думаєте ви, що це мають бути за кошти і чи можуть вони забезпечити справедливість? Зарплата для суддів, для прокурорів безумовно важлива. Але не менш важлива зарплата для вчителів, для лікарів, для колгоспників, для шахтарів, для металургів і так далі. А то в нас всі говорять про зарплати суддів і прокурорів. Як роботягам піднімати зарплату, кажуть, не можна піднімати, бо інфляція. А як суддям і прокурорам по 200-300 тисяч на місяць платить, тоді і інфляції немає, і нічого немає. Зарплата, безумовно, важлива, але найбільш важливіше – це відповідальність. Тому що коли гребуть гроші лопатою, а далі продовжують робити свої чорні справи, то це обман людей. І ми підтримуємо антикорупційну реформу, ми підтримуємо і вимагаємо, і знаємо, як зробити, щоб кожен суд в Україні від районного до Верховного був антикорупційним, був чесним і справедливим. Звільнити всіх до одного суддів і прокурорів і набрати нових на прозорих конкурсах, дати нормальну зарплату, але драконівські механізми відповідальності. Що якщо він до зарплати ще й хабарі бере, і що не можна знайти правди в суді, розстріляти чортової матері. І щоб іншим неповадно було. От що треба робити, а не окозамилюванням займатися. Як сьогодні створюють, об'єднали 2-3 суди і кажуть, ми провели судову реформу. А сидять ті старі-старі хабарники, які 20 років дурили людей і грабували, і продовжують так само сидіти. Це не судова реформа, це не антикорупційна реформа, це обман людей. От чим займається влада. Тому що вони найбільше бояться, що вони будуть відповідати. Нагадайте, яка ваша позиція стосовно створення окремого антикорупційного суду? Ви підтримаєте чи ні? Ми будемо голосувати за включення до порядку денного цього законопроекту для того, щоб він розглядався. Ключове, ми не проти антикорупційного суду. Ключове – це принцип добору суддів. Сьогодні нам нав'язують зовнішнє управління, коли міжнародні кредитори будуть формувати суддів майбутнього антикорупційного суду. Ми проти цього, тому що це втрата суверенності і держави фактично. Яка різниця, звідки йдете зовнішнє управління? З Москви, з Брюсселя чи Вашингтона? Український народ має виключне право на формування судів, на те, як жити в рідній країні. А коли нам кредитори Міжнародного валютного фонду взамін кредиту будуть обирати суддів, так Британія колись колоніям своїм обирала, тоді давайте визнавати, що Україна втратила суверенітет, що заради уникнення дефолту торгують національними інтересами нинішня влада і суверенітетом, і державністю. За що тоді хлопці гинуть на фронті? За що мільйони людей на Майдани виходили? Щоб від одного дьявола продати душу іншому дьяволу? Ми проти цього. Ми проти будь-якого зовнішнього управління. Виключно український народ має вирішувати, як жити. Закон про національну безпеку, якщо можна, прокоментуйте, якщо вже знайомилися із текстом. Край важливий закон про національну безпеку. Ми його будемо підтримувати. До другого читання багато правок. Зокрема, я вам наведу такий факт. На 6 березня призначено новий тендер на продаж частот 4G. Національна комісія з питань регулювання ринку зв'язку. Компанії, які допущені до цього тендеру, три російські компанії. Власники яких – російські олігархи. Американці проти цих російських олігархів запровадили санкції. В Україні їх допускають до 4G зв'язку для того, щоб монополізувати повний вплив на отримання інформації, на засоби телекомунікації, зв'язку і так далі. Я вчора підписав звернення до прем'єр-міністра, до секретаря Ради нацбезпеки і оборони Турчинова з вимогою, по-перше, перенести цей тендер, а по-друге, щоб російські олігархи не заробляли в Україні.
Україні. Тому що коли американці запроваджують санкції проти російських олігархів, а ми їм в Україні віддаємо засоби зв'язку і телекомунікації, а це в тому числі і питання оборони, безпеки, зняття інформації з каналів зв'язку. І все це прямим ходом іде із Києва у ФСБ в Москву. І ніхто на це не звертає уваги. І це повна монополія російських компаній на телекомунікаційному ринку України, що безпосередньо впливає на ситуацію з безпекою, з обороною і з життям військовослужбовців. Тому що через канали комунікацій можна зафіксувати по апарату перебування будь-якого військовослужбовця, прослухати, зняти інформацію і так далі. І влада, розказуючи на словах, що вони захищають національні інтереси України, на ділі дають можливість російським компаніям придбати 4G-ліцензії і отримати монопольний вплив на комунікації в Україні. Я стверджую, що це становить пряму загрозу національній безпеці України, життю і здоров'ю українських громадян, в тому числі військовослужбовців. І я вимагаю від уряду, від Нацкомісії з питань регулювання зв'язку, від Ради національної безпеки вжити всіх заходів для того, щоб захистити національний інформаційний простір, телекомунікаційний простір і життя людей від впливу російських спецслужб. Дякую вам. Да, можете прокомментировать?